Добрий день, Полтава, здравствуй, Україна. Петр Іванович, здоровайтесь. Вітаю всіх. Сьогодні встретився поговорити з Петром Івановичем Яковенко. Уже не перший раз ми бачимося, але сьогодні немножко в другому ракурсі будемо общатися. Петр Іванович, ми вступили в предвиборну кампанію, будемо вибирати депутата Верховної Ради. Я точно знаю, що ви живете на 145-му окрузі. Мені цікаво, не заметили ли ви кто-нибудь из кандидатов, возможных кандидатов, тех, которые уже обозначились, несут ли с собой какой-то экологический багаж? Говорят ли об экологии нашего округа? Думают ли об этом? Ну, я, Александр, від політики далекий взагалі. Я маю особисту свою думку на цей рахунок. Але 145-й округ, да, це ви правильно підмітили. В 145-му окрузі багаж екологічний в майбутнє для Полтави. Откровенно сказати, одні катаклізми несуться в майбутнє. І ви знаєте чому? Ну дивіться, давайте коротко, не будемо усіх там... На перший погляд, як мисливці говорять навскидку, Головко. Спочатку ноутбуки, потім телефони. Який екологічний багаж? Ну, хіба свого заступника Пісоцького перемелять і на кілограми будуть продавати? Оце, ілі брати хабарі, як говорили класики, борзими щенками. Окремим діамантом, знаєте, окремою перлиною в короні Полтавської області я бачу Горжія. Це для мене перл окремий, зовсім окремий, обособлений такий перл. Я ж всю каденцію його депутатську в екологічній комісії був з ним hand between hand. Ми були недалеко один від одного. Людина, яка представляє політичну силу, яка так само, як і кандидат в народні депутати, на моє враження, де пройде, там 3 роки трава не росте. Мені ця політична сила запам'яталася або їхня духовна вдохновителька тим, що вона із тваринного світу взяла такий рефлекс прикидуватись дохлою лисицею, щоб піймати якусь пташку. Луценко той попав у тюрму, на другий день пішов на роботу. Позаминулий президент, він же ж тюремщик, він же ж вольовий зек. Бачите, у жіночій білизні утік за кордон, щоб не обнаружили. Що касається от цієї навали б'ють від Кремінчуга до Гадяча, тепер розібралися. І вони далеко, я вам скажу, далеко не домінують уже в Полтавській області. Скоріше навпаки. А що стосується особливо Горжія, так це ж тренована сорока. Дещо заблистіло, хвать і єсть. Я, до мене, я. Один я рішаю, один я. Я, тільки я рішаю, я. Безглузді зовсім розподіл асигнувань з екологічного фонду, розбазарювання практично його. За порцію жареного фазана, йому то рушницю не дарили, дарили тільки Головку і Біленькому. За яку б то не могло мзду, тягнулося у сесійну залу такі абсурдні речі. Люди такі муки досі приймають, судяться досі. Як тільки нащупав десь кукурузовода якого-небудь, який дає гроші, розподіл мисливських угідь. Вони сплюндрували,
познущалися над декількома сільськими радами, районами, селами, зробили розподіл без відповідних погоджень. Папки документів, які були тільки обгортки із морозива та із конфет. Все це видавалося за правду. Я був головою підкомісії, дивиться в очі бреше. Давайте її розформуємо, так як вона нам нічого, ніяких висновків не дає. А мої висновки були йому зовсім не цікаві і не вигідні, тому що там була правда, природоохоронна правда. Це оті всі гідромероприятия, людина, яка у цій будівлі на Соборності 45 має своє прізвисько. Прізвисько, саме звичайне прізвисько, виконавча влада називала його Пічник. Він на всіх комісіях кричав, що я інженер з двома вищими образованнями, десь заподіяв робить якусь там ковальську кузнечну печ, яка розвалилася. От. Там до інженерії там далеко. Ну гроші считати і виносити незаконні рішення, да. Запрошувати до себе громадські організації, давайте поїдемо на виїзну комісію, пощипаємо крупне підприємство. Як пощипаємо? Ну це стратегічна задача нашої політичної сили. Ви що, смієтесь? І ми їдемо до найбільшого підприємства, яке є наповнюючим бюджету області через податки. І починається викрутаси, там не так, а от це не так, а все там так. А якщо стаєш і говориш, люди, працюйте, не звертайте на це все уваги, то тоді з нами ніхто не розмовляє, може місяць, а може і два. А тепер виходять через оці ремонти, через лобіювання в міській раді, через бют оцей злочинний напроти входу в стадіон Ворскла, вгепали мільйони у музикальний фонтан. У нас других нема проблем ні в області, ні в місті. У нас всі ситі, у нас є вакцини, у нас кругом всього достатньо. Вгепати мільйони у фонтан, бо там же воно відкатна справа, а потім ще й принести акт 65 дерев знищити. Та в смислі 65? Так, знести парки 65. Парки возле стадіона? Возле стадіона, так. Да. Так це повністю парк унічтожен був? Хотять наставити малих архітектурних форм, щоб чимось торгували. Кофе, ацетоном, дімідролом, шарфіками фановськими там і так далі. Ну це ж вигідніше, хтось буде приходити і відмічатися у них, розумієте? І він лобіює, там дерева не годяться, якщо одна гілка її спилять, можна. Це задача, в порядок, це не проблема. Це задача Зеленбуду або обленерго, якщо лежить на проводах. Так що така ситуація робиться. А тепер, не маючи рушниці в руках, дивиться в оптичний приціл із своєю зграєю на водоканал і на теплоенерго. Це взагалі мета здати в консорціум небезвідомій особі, для того, щоб відтіля отримувати дивіденди. А ми, пересічні громадяни, щоб не тільки потім не війшли на поріг в таке підприємство, а навіть і не здогадувалися, де приватники і з чого вони формують наші тарифи. Ви розумієте, це зашморг просто. І я думаю, якщо колись посміювалися з якогось 95-го квартала, або із Рабіновича, із персонажа всіх анекдотів у Радянському Союзі, то Горжій, це, ну я не знаю, ми можемо насмішити. Я не розумію біологічно живу якусь істоту, яка зможе в бюлетні напроти нього поставити своє «да», «да», «так» або галочку. Я просто не розумію. Про це можна говорити довго і завжди. І завжди можна говорити. Там стільки накопилося за каденцію 5 років. Будете наполегливі, будемо говорити, відкривати, показувати документи. Фальсифікатор, варюга, авантюріст. Розумієте, яка справа?
Ніде нічого не виходило, ніде нічого не получалось, крім особистого кармана. Ви розумієте, яка справа? Оце отаке. Ото політична сила, прошушав, пробіг бо невеличкий ростом. Давайте проголосуємо, давайте. Приводить кукурудзавода на комісію, той блеє взагалі якісь. Ну, незрозумілості, що роги формуються в олені у 27 років, а вони в 6 вже і епітелізуються, і розсипаються. Ну, от така справа. І куди ви голосуєте? Що ви робите? Так, голосуємо, не будемо служити. Ну, ви розумієте, яка афірюжна така натура. Горжі, це взагалі. Ми поїхали в Котельву після того, як він привів там комісію, зібрали громадськість, розказали про нього. І цікаво, а чого він їздив у Котельву, чого він не тут провів комісію, 422-й. Ну, ховаю деякі питання, це зрозуміло, там виставляю свої перемоги, що десь там дерева порубали вдоль дороги, а екологи піймали та нарахували збитки, що кримінальна справа порушена. Поїхали на виборах видавати за свої перемоги, а взагалі пригнули героїв України, щоб у нього в колгоспі пообідати. Ну, це, ну розумієте, отакі скряжні номери, ми можемо перебити 95-й квартал на всю Україну. Ми розсмішимо, уся європейська частина колишнього Радянського Союзу буде сміятися. Подивіться на фотографію людини, ви поспілкуйтеся з ним. Я не знаю, це, ну, в мене шок, в мене просто, я просто шокований. Оце вам 145-й округ і природоохоронні діла. Їм кажеш, ртуть висипали, ми зі студентами складуємо в ящиках. Та хоч би нолі емоцій, взагалі ніякої реакції. Я говорю, африканська чума свиней, твій кукурудзавод викидає їх і збирає своїми машинами, звозив установлене місце. Та нічого. Мисливське упорядкування зроблене, природно-заповідний фонд туди не внесений. Та я не знаю, там є відповідальне, і от так, як в'юн, щоб його не взяти за руки, ви розумієте, щоб не взяти його за глотку або за тіло, за те слизьке. І оце така ситуація. І я не розумію, як можна голосувати за отаких кандидатів. Саша, не ростимуть ні берези, ні ялинки, нічого не буде живого. Це шлях у кратер, безжиттєвий кратер на Місяці або на Марсі. Оце така справа. Оце таке, що в мене по 145-му округу. Ну, я думаю, що це не все, що ви готові і могли би сказати. Давайте зробимо так, ми будемо хоча б раз в неділю з вами зустрічатися і все-таки розмовляти до виборів. Інтересно все-таки, дійсно. Ви, наприклад, навіть сьогодні сказали деякі речі, яких я не знав. Ні для кого не таємниця, що ми з вами зустрілися спонтанно. Ви ж мені сказали, добрий день, добрий, ну давайте. Але якщо підготовитися трошки, можна стисло і з опираннями на якісь документи і цифри чіткі, там де люди замазали їх своїми руками, грязнючими в чужих грошах. Можна говорити зрозумілому, а за Гаржія я можу говорити рік цілий і півтора. Ви розумієте, у мене таке враження, що від таких, як він, нова каденція Ради буде відміняти, півроку буде відміняти все те незаконне, що вони понаприймали тут. Ну, отак полтавчані видять кандидатів, можливих депутатів, ну, не последний раз зустрічаємося. Ну, на Половках швидко люди розійшлись. Ми приїхали, ну розійшлися вони скоренько. Ну, там у нас є свої точки, ми будемо обов'язково доводити. Жодного слова неправди не скажемо. Ніхто його не обиде і не оскорбить, але відкривати очі людям треба. Люди ж підуть на виборчі дільниці. Ваша заінтересованість, може ви хочете бути депутатом? Та ні. Ні? Ну, якщо я... Ви просто обеспокоєний гражданин. Ви пенсіонер? Да. Багато років тому я вам сказав, що я не політик і політикою не займаюся. Але якщо у вас запитання було таке, ну хитрим назвати нельзя, ну воно таке, ну раціональне. Хто несе який екологічний багаж у майбутнє із кандидатів по 145-му округу? Ви знаєте, не буду спати, буду думати. Подумайте, пожалуйста, і встретимося ще в ближайшее время і продовжимо все-таки этот разговор. Все-таки надо нам говорити, надо выяснять і понимать, хто хоче туди войти і за кого все-таки стоїть голосувати, а за кого не стоїть. Як ви вважаєте? Я вважаю,
вважаю, що голосувати треба за своє майбутнє. А якщо винирюють із угла здання і смотрять, чи нічого лишнього не випало де-нібудь з кукурузовода, хоча, мабуть, взяли і на вибори, знає, що вдома все залишиться, знає, що не вийде, ну я так думаю, але і того потрусили пару разів, ай, кошмар. Да, добре, до зустрічі. Всім хорошого настроєння, пока-пока.